друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Фото Залужного, Єрмака і Зеленського заступниця міністра оборони Ганна Малєр опублікувала у Фейсбуці навесні 2022 року як докази того, що влада і військове командування єдині. Саме тоді почали з'являтися перші повідомлення про нібито суперечки між президентом та головнокомандувачем. У воюючій Україні формально політики зараз немає, але поява в інформаційному полі яскравої та популярної фігури Валерія Залужного мимоволі привернула увагу тих людей, які вже сьогодні моделюють, як виглядатиме політика у післявоєнній Україні. Джерела BBC кажуть, що вже кілька місяців у закритих соцопитуваннях фігурує гіпотетична партія Залужного, і її показники досить високі. Співрозмовник, який бачив ці цифри, стверджує, що якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчим часом, партія Залужного могла би бути другою після президентської «Слуги народу». Українські ЗМІ регулярно пишуть про те, що президентська команда відчуває певну ревність до популярності Залужного. Серед журналістів ходять чутки про те, що влада дає вказівки не допускати зайвий раз головнокомандувача ЗСУ до ефіру національного телемарафону. А кілька місяців тому активно обговорювали, що Залужного можуть перевести із посади головнокомандувача ЗСУ на посаду міністра оборони України. Я глибоко сумніваюся, що у Зеленського є час на будь-яку подібну ревність. Він на 102% занурений у питання війни, у переговори з приводу надання Україні західної зброї, а не сидить і оцінює якісь рейтинги, каже BBC джерело у оточенні президента України. Питання з відставкою Залужного теж не розглядається. Є певна вертикаль, вона стабілізувалася, сенсу щось міняти немає. Хоча співрозмовник визнає, що зараз у Залужного формується імідж політика, який може прийти до влади у післявоєнній Україні. Він вказує, що об'єктивно є досить багато людей, яким Зеленський не подобається, і вони шукають навколо нього згрупуватися. Порошенко не підходить, адже його вважають збитим льотчиком. Фігура Залужного з'являється сама собою. Залізний генерал мало говорить, багато робить, пояснює співрозмовник. Після війни ці люди створять певну платформу і почнуть говорити Залужному: ви зобов'язані йти у політику, це ваш борг перед країною, а він цілком може сприйняти ці слова і стати політичною альтернативою Зеленському. Українські соціологи та політологи досить давно прогнозують, що майже 100% довіра до ЗСУ та запит виборців на нові політичні сили можуть посприяти появі в післявоєнній Україні партії військових або сильного лідера, який прийде з військового середовища. Валерій Залужний та його гіпотетична команда можуть задовольнити цей суспільний запит. Хоча соціолог Олексій Антипович радить не робити передчасних висновків. Він радить дочекатися, як буде виглядати перемога України і якою ціною вона буде досягнута, і головне питання, чи збережеться після перемоги 100% довіра до ЗСУ. Передбачає, що ні, бо об'єктивно кажучи, в нашій армії є і проблеми, і корупція, і інші не дуже приємні речі. Щойно війна дійде до завершення, все це вийде на яв, і показники Залужного, Зеленського, волонтерів ЗСУ вирівняються, і ми матимемо значно спокійніші цифри, вважає соціолог. Антипович впевнений, що після війни на Україну чекає економічний колапс чи принаймні масштабна економічна криза. На полі бою, нагадує експерта, завжди перемагає сильніший і розумніший, а у політиці зовсім інші правила. Важко сказати, чи Залужний, тим більше у ранзі, переможця над Росією взагалі захоче гратися у ці ігри, припускає Антипович. Але навіть якщо і захоче, то це не буде помилкою, вважає політолог Микола Давидюк. Навпаки, це буде реалізація очікувань десятків мільйонів людей, які його вважають своїм лідером і захисником. Якщо Зеленський не втік, то Залужний захистив. Оце його головний наратив, який для нього органічний, і на це є великий запит, переконує Давидюк. Але в Україні жодна людина не у змозі зараз чітко сказати, коли ж точно закінчиться війна і відбудуться вибори. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!